Поверніть свято в парк, просить Ольга Стиши у своєму фейсбук-дописі. Дописувачку не влаштовує ялинка у парку імені Лазаря Глоби. Там замість традиційної живої та високої ялинки встановили золоту, рекламну та з цукерок. А от з приводу цього непорозуміння замість традиційної ялинки в центральному міському парку можна почути коментар пана мера? Впевнена, обурена не лише я. У відповідь на допис міський голова не забарився, відповів у своєму впізнаваному стилі. Вибачте, але ніхто не буде потурати вашим вологим фантазіям з дитинства та рубати живі дерева для того, щоб потім викинути їх. Ідемо ближче до суперечливої ялинки, до парку, і слухаємо перехожих. Якщо ж на то пішло, то ж настояще, не іскусственне. Тим більше, що тоді були теж тут іскусственні, так, ці ялочки, всі ці голочки. Ну, это. Ну, та была натуральная, и как бы для этого вырубывали деревья. Это тоже вопрос, стоит ли вырубывать деревья. Та куча натуральных, посмотрите, одни сплошные натуральные елки. У вас что, мало, мало елок? Как-то так, мы привыкли, что это должна быть елка все-таки. Хоть, конечно, и жалко дерево живое рубить, но... Директорка комунального підприємства культури «Центральний міський дитячий парк Лазаря Глоби» Світлана Весна пояснила, у закладу немає грошей ні на яку ялинку, а цю компанія встановила безкоштовно. Мероприятие ми організовуємо, ну без ялки зовсім було плохо. Ми перешерстили пол України і вся мецената. І спасибо цій компанії как бы, за допомогу. Я скажу вам, що нам нечим платити. Якщо б у нас були гроші, ми б поставили традиційну городську ялку, як кожен рік. Олександр Шикуленко, заступник міського голови Дніпра, в ефірі 9 каналу. Головною ялинкою міста признав дерево на площі Героїв Майдану. В парку буде робиться таке новорічний ярмарок, який буде діяти з 19 по Водохреща. І там буде все по-європейськи так влаштовано. Знаєте, як в Європі йдеш по вулиці і все горить. Ідемо в центр міста. Тут ялинок аж дві. Одна головна – штучна, до слова, інша така ж, як і в парку – реклама цукерок. Але охочих зробити фото – це, здається, не бентежить. Ну, новогодні праздники, зараз куди не оглянись, везде реклами, правильно? Чому б і ні? Ну, реклама і хорошо. Для цього реклама і створена. Що таке реклама? Реклама – це привлечення уваги покупателів. В первую очередь. Поэтому в любом случае, ну, люди... Да, тут красиво, это как минимум фотозона еще одна определенная. Вот видите, сколько камер? А, скажем так, наверное, надо уходить уже от живых елок, честно. Уже и так все леса вырубали, уже нечего вырубывать. Пускай лучше такое будет или такое. В любом случае, городу на чем-то надо зарабатывать. Тільки чи заробить на цій рекламній ялинці місто? Як нам вдалося дізнатися, прибуток за рекламну площу отримує торговельний центр, на території якого і стоїть прикраса. Оля Василець, Олександр Височин, новини 9 каналу.